Власне, безперечно, продовження військового стану – це рішення номер один, яке ми, безперечно, підтримуємо. Крім цього, є дуже важливий законопроект про спрощення законодавства трудового, законодавства про працю, який робить його сучасним, це законодавство, який прибирає всі ті ще радянські норми, які на сьогодні перешкоджають розвитку ринку праці в нашій державі, і, власне, дуже обмежують і роботодавців, і працівників в їх правах щодо організації, самоорганізації своїх відносин. Крім цього, наш комітет має два законопроекти. Вони невеликі, вони не системні, але один з них стосується порядку сплати ренти на газ. Ви знаєте, що ми значно підняли в березні ренту на газ для видобувних компаній. Це найбагатші наші українці, найбагатші наші патріоти, які також підтримали це рішення. На сьогодні ми дещо деталізуємо порядок сплати цієї ренти. І другий законопроект ми звільняємо від оподаткування винагороду при передачі ВСУ зброї, техніки, яка була здобута у окупанта, здобута у російських покидьків. Власне, я кажу, не системні такі якісь великі карколомні рішення, але дуже потрібні. Пане Даниле, тим не менш, ваш комітет є одним із ключових в сьогоднішній ситуації, тому що економіка має працювати вже зовсім на інших рейках. От які глобальні рішення, можливо, готуються, чи вже будуть скоро виноситись на розгляд парламенту саме з вашого комітету? Насправді так і є. І ми, ви знаєте, в перші тижні війни прийняли досить такі значні рішення, радикальні рішення щодо зниження оподаткування, щодо введення тих чи інших систем оподаткування, які дозволяють і ввозити без податків товари на митну територію України, здійснювати ту діяльність на митній території України майже без оподаткування, дуже прозоро, дуже просто, знизили абсолютно будь-який адміністративний тиск на бізнес. І це призвело до того, що ми вивели економіку з оцепеніння перших двох тижнів війни. Ми бачимо, що економіка там, де можна, вже повністю відновилася. Ми бачимо, що підприємства працюють, ми бачимо, що робочі місця відновлюються, створюються нові, в тому числі за рахунок евакуації на Західну Україну. Це робочі місця для переселенців. Тобто ми зробили все необхідне, аби економіка почала працювати. І на сьогодні у нас вже буде наступна серія рішень, які дещо повертають той статус-кво, який був до війни. Наприклад, ми розуміли з одного боку, що скасування податків на митниці покликано уникнути дефіциту на товари народного споживання, і ми вирішили це завдання. Але на сьогодні це вже рішення шкодить вітчизняним товаровиробникам, тому будемо його відміняти, будемо повертати те, що було до війни, нормальне, звичайне оподаткування при ввезенні товарів на митну територію України. Тому ситуація дуже жива, ви розумієте, що вона є безпрецедентною, ніхто ніколи, напевно, в світі хтось колись і стикався з нею, але точно не в нашій країні, тому ми слідкуємо за ситуацією щоденно, щогодинно, ми щогодинно боремося за кожну соту долю валового внутрішнього продукту, за кожне робоче місце, за кожне підприємство. І задля цього ми генеруємо такі рішення, які відповідають саме цьому проміжку часу, де ми перебуваємо. Пане Даниле, ваш комітет відповідає ще ж за банківську сферу. Що в нас з банківським сектором? Він також перебуває сьогодні в екстраординарних умовах. Блискуче. Я не хочу перехвалити, але блискуче, мені здається, з цим завданням вправився Національний банк. Були прийняті зранку 24-го числа рішення, необхідні для того, аби стабілізувати банківську систему. Паніка перших 3-4 днів була вгамована блискуче. Ми маємо сьогодні курс гривні 32. Якщо порівняти з рублем, то це небо і земля. Ми маємо з вами стабільну банківську систему, наповнену грошима. Ми маємо з вами не так, як нам би хотілося швидко, але тим не менш відновлення інституту кредитування підприємств. Ми маємо золотовалютний резерв, який перевищує навіть довоєнні обсяги. Таким чином, мені здається, що Національний банк, він досить класно виконав ту функцію, яка покладена на нього законом. І сьогодні ми, безготівкові розрахунки у нас працюють без будь-яких обмежень, взагалі досить класно. Залишилися певні обмеження, валютні обмеження, але вони потрібні, необхідні для військового часу. Тому я дуже високо оцінюю стабільність нашої банківської фінансової системи в цілому. Пане Даниле, скажіть, а щодо тих територій, які потрапляють під тимчасову дію окупації,
окупаційних режимів, оцих, ну, зокрема той же Херсон. Якісь екстраординарні рішення плануються для них, унікальні чи ні? Ну, мені здається, що унікальні рішення полягають в тому, що ми продовжуємо сплачувати пенсії і соціалку. Незважаючи на те, чи в окупації чи ні, це наші люди, ми їх підтримуємо. Укрпошта навіть довозить. До мене звертаються люди з вдячні, які говорять, що у найзабитіші села Херсонської області, які перебувають під окупацією, Укрпошта довозить пенсію і виплачує пенсію. І це досить складно, це досить небезпечно. Я дуже вдячний нашим почтарям, я дуже вдячний банкам, які працюють на окупованих територіях і дають можливість людям отримувати гроші, необхідні їм зараз для існування. Якихось рішень, пов'язаних з шкодою нашим людям, не буде. І скажіть, будь ласка, от ви продовжуєте дію воєнного стану. Потрібно повертати Верховну Раду до її звичного режиму роботи? Чи достатньо і того? І як працює ваш комітет в сьогоднішніх умовах? Наш комітет працює дуже стабільно. У нас чи не щотижня засідання. Верховну Раду повертати треба. Я вважаю, що якщо повертається бізнес, якщо повертаються люди до роботи, повертаються люди до Києва, то Верховна Рада повинна також працювати. Власне, ми і працюємо, ми, власне, і в Києві є, і були, і тут нічого нема страшного. Київ під такою самою небезпекою, як Львів чи Франківськ. Тому, ну, це війна, хочемо ми цього чи ні. Якщо людина не втекла за кордон в перші дні, то вона свідомо для себе прийняла рішення, що вона готова боротися в небезпеці. Тому Верховна Рада повинна показувати приклад, Верховна Рада повинна працювати, Верховна Рада повинна приймати саме зараз ті непопулярні рішення, які спрямовані на злам олігархічно-кланової системи, що довела нашу країну за 30 років до найбіднішої країни в Європі. Саме зараз, саме в війну ми повинні прийняти ці непопулярні рішення, які ми не могли прийняти, не давали нам прийняти ті чи інші клани, ті чи інші групи соціальні. Зараз ми повинні це зробити, аби Україна отримала шанс стати дійсно цивілізованою європейською країною і жити за законом, а не по поняттям, чи як це звично є для руського миру. Пане Даниле, і на завершення, ті плани, з якими ви прийшли до Верховної Ради, і, зокрема, як голова профільного комітету, вони сильно змінилися внаслідок повномасштабної війни? Вони сильно змінилися спочатку внаслідок пандемії, а потім сильно змінилися внаслідок повномасштабної війни. Не можу сказати, кладучи руку на серце, не можу сказати, чи це на гірше, чи це на краще. Мені здається, що війна дає можливість перезавантаження тих речей, які ми не могли перезавантажити, не могли людям пояснити, не могли усвідомити навіть самі. І це є тим шансом, який дає можливість нам зробити те, заради чого ми своє звичайне життя залишили і прийшли до Верховної Ради, прийшли у цю брудну політику, зробити нашу країну справедливою, процвітаючою, квітучою, такою, про яку ми мріяли, не будучи в політиці.